Міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов приїде з робочим візитом до Одеської області вже цього четверга, 27 травня. Він має відвідати об'єкти великого будівництва у Балті, загальноосвітню школу номер 3 та багатопрофільну лікарню. В самій Одесі міністр перевірить перебіг реконструкції українського театру імені Василька, спортивного комплексу «Олімпієць», а також міської клінічної лікарні номер 1. У планах візиту також обговорення ключових питань з керівництвом області. Зазначу, Чернишова призначили міністром розвитку громад та територій України 4 березня 2020 року. До цього він очолював Київську обласну державну адміністрацію. Додам, також днями Олексій Чернишов презентував законопроєкт щодо комплексної термомодернізації будівель. Документ має покращити регулювання у сфері енергоефективності та зменшити суми у платіжках українців.